зараз будемо робити на поклопопі. Хороший красноперочек. Погана красноперка. Жирненька плотва. Плотвіця.
Ребята, це карасик. Пошел купаться. Сьогодні, в принципі, задоволений. Непогано так рибку половив. Було і краснопірка, і плотва, і карасика взяв. Окунь теж попався. Ну, словом, акваріум. Ця водойма знаходиться в лісі. Вона раніше більша була. Зараз її так якби розділили на два. Там історія непонятна. Два власника є, по-моєму. Вертаюсь додому, ще не ніч.